Ну що, сьогодні поговоримо про аромати для спортзалу. Аромати, що ношу я. Три моїх одних з найулюбленіших, і аромати ті, що я люблю міксувати між собою. Тому welcome, як то кажуть. Привіт, мої кошенята, моя дорога, дуже далека уявна сім'я. Я Мартіша, парфум-любительниця та художник і перформер. Якось по Фрейду я щось постійно заговорюсь на цьому слові. Ну, Як ви вже зрозуміли, ці аромати будуть про спортзал, спорт, активність, ну максимально, мабуть, літні, але що цікавого в цих ароматах, я між собою їх дуже люблю поєднувати, міксувати, і вирішила з вами сьогодні поділитися. Ну, коротше, почнемо з першого одразу від діла до тіла. Це буде аромат 95-го року від парфюмера Франциска Кюрджана. Така історія. В мене манюня мініатюрка, котру я просто обожнюю, бо хто його знає, чи вони пасують, чи не пасують. Всі ці аромати, до речі, будуть чоловічі. Типа чоловічі. Але я не нехтую, я люблю і чоловічі, і жіночі, неважливо. Тому оце така історія, і це в нас аромат Ламель. Окей, це класична туалетна вода. Отака гарнота. Мені він дуже подобається. Ну, бо я люблю чоловіче тіло, оцю гарну частину, особисто, коли вона дуже-дуже вміла і видатна. Ну, коротше, цей аромат, мабуть, не найкращий приклад для спортзалу взагалі, і багато з вас зі мною не погодяться. Ну, що робиш? Це ж таке діло особливе, особисте. Це аромат мені просто офігенсько як відкликається. По-перше, я дуже люблю м'ятні старти. І цей аромат, він має цей м'ятний, освіжаючий такий поштовх, котрий доволі довго тримається. Трохи я тут відчуваю лайму, хоча лайму не заявлено в ніяких там пірамідах, але яка нафіг різниця. Чому цей аромат може не дуже пасувати до спортзалу? Бо в нього доволі солодка ваніль. І наскільки я знаю, цей аромат, мабуть, перший з таких наближених до гурманіки чоловічих ароматів, бо до того чоловічі аромати, вони всі такі були мускулінні, нічого солодкого, оцей весь грьований old fashion, оцей весь патріархальний снобізм просто душив оцим дебільним своїм світосприйняттям. Але не дивлячись на те, що тут оця є ваніль, котра в базі потім проявлюється і доволі гучно шлейфить. Але якщо його так от точково наносити, знаєте, трошечки, то він не буде дуже сильно шлейфити, він буде ближче вас так обіймати, сидіти на вас. Але це без цього, знаєте, без цього, коли ти відчуваєш цей груз і оцей скажений якийсь удушаючий прийом від арабської парфумерії. Ну, тут нема удів. Коротше, і оце класний мікс з м'ятою на старті і лавандою, яку я відчуваю всю дорогу, мені надзвичайно подобається. Мене воно штовхає і воно мене заряджає енергію, але не якоюсь скаженістю, скажімо так, наприкінці свого воркауту я можу зайнятися стретчингом, займаюся завжди стретчингом, і вам дуже сильно раджу займатися стретчингом і трошки впадати в якісь йогові оці всі аспекти для того, щоб вийти і дихати рівно. Подобається, клас. Оце прям рекомендаціон. Скажіть мені, що ви думаєте з приводу цього аромату, саме у спортзал, наскільки ви згодні чи не згодні зі мною. Наступний другий аромат – це від Le Citel, і це, господі, Vervain, окей? І це Vervain, L'Extract de Vervain de Provence. Обожнюю L'Occitane з цими отакими класними флаконами. Все дуже мінімалістично, все дуже гармонійно, нічого зайвого, не надзвичайно величезна концентрація, але ця скарбничка, ця кришталева сльоза, це зелений подих в моє спортивне існування, поміж оцього всього адреналіністого, тестостероністого, кортизолового бусту в спортзалі мене просто надзвичайно окриляє. Коротше,
Ой, який це цитрусовий афігізм. Бо це, по-перше, це лимонний старт. І це саме не лаймовий старт, це лимонний старт. Це саме кислий лимонний старт, але без гіркоти. Так, тут є зелена вербена. Дуже свіжа, дуже офігенська. Я так думаю, що так, це в нас туалетна вода Eau de Toilette. Обожнюю настільки, що, так як я збираюся до спортзалу сьогодні також іти, ось він на мені буде. Ой, освіжаючий, незадушливий, підходить для недовгого суперносіння після активного спорту, мабуть, за 1,5 години, за 2 години, якщо на одежі, він вивітрюється і він нікого не душить. Він тільки, знаєте, такий робить настрій, обмальовує вам таку класну енергійну картину для продовження ваших досягнень спортивних. Дуже прикольний, і мені подобається також, що він не агресивний. Тут нема такого якогось незрозумілої бази, він зелений, і люди на нього реагують дуже позитивно, бо він, знаєте, це коли ходиш по спортзалу, як надушаться якою-то херньою, як надушаться якою-то солодкою, вибачте, їбадньою, це неможливо. Якщо ви це робите, будь ласка, це просто, це якийсь садізм, клянусь, бо це просто неможливо. Особливо арабська парфумерія, це взагалі не для спортзалу, мої любі кошенята. Якщо ви згодні зі мною, то підписуйтесь бігом на цей канал, бо тут офігенсько, я така класна. І ви надзвичайні, давайте будемо з вами робити тантру. Обожнюю цей аромат. Просто, знаєте, така чиста людина, що тренується, але не воняє. Така, що благоухає цією свіжості, заряджаючи себе і оточуючи, даруючи таке світло і позитив в цей буремний світ. До речі, я Мартіша. Якщо ви не зрозуміли, якщо вам цікаво подивитися на мої арт-роботи, то мій інстаграм Мартіша Індесі буде закріплений у шапці профілю, а також мій Etsy-магазин, де ви можете купити різні всякі картини, принти і навіть метафоричні карти, якщо ви любите і знаєте, як працювати з цим інструментом для дослідження себе та вашого, мабуть, оточення або ситуації, в котрих ви знаходитесь. Дуже класні всі ці метафоричні карти відпринтовані в Україні, мають 3 різних фінішу. Я думаю, що більшості з вас, якщо вам таке подобається, особливо якимось психологам, всяким арт-терапевтам, дуже буде корисно це побачити. Ну, я вже ж мій перформанс в інстаграмі. Якщо у вас є сили дивитися на голене тіло, на кров, крики і реальність, а не заплющувати очі на цю реальність. Останній, 3-й аромат, впевнено, в більшості з вас є він в колекції, це Encore Noir від Lalique, 2006 рік. Дуже темний і дуже деревний аромат. Важкий може бути для спортзалу, для деяких, точно так же, як я можу сказати про Ламель від Фредеріка Кюрджана, але, мої любі, я дуже сильно його люблю. Він доволі серйозний, він такий строгий, він мене, знаєте, дресирує, він мене тримає в потоці і в ракурсі, коли я намагаюся йти до якоїсь своєї цілі спортивної. Він мене дуже дисциплінує. Сухий, класний аромат, взагалі не солодкий, і в цьому є його класність. Бо що тут хвойні ці всі аспекти, і дуже сильно проявлений ветівер. Мені він надзвичайно подобається. Нанесу його також. Мені тут, до речі, відчувається трошки якась алкогольна нотка. Не знаю чого. Я б навіть сказала, він трошечки віддає дьогтям. Господи, діготь. Коротше, оцим березовим двіжем. А я дуже люблю аромат дьогтю. Мені дуже подобається цей трошки такий темний, гіркий, дуже натуралізований, але при тому підкопчено якийсь гумовий акцент дьогтю. Не проявлений він тут акцентовано, не заявлений він тут також в пірамідах всяких, але я його відчуваю. От така історія, мені прям класно. Мені дуже подобається. Знову, наносити його трошечки треба знати, як наносити його треба обережно, бо він може доволі шлейфити
Він може у дуже вузькому спортзалі В військовому спортзалі, Мартіша, божечки. Ну так, у військовому спортзалі. може він здушувати, розумієте? Ну, коротше, така історія. Обожнюю поєднувати всі ці аромати, перший і третій, з Ласітель. Обожнюю просто, але люблю їх також міксувати між собою в різних пропорціях. Завжди експериментую. І от сьогодні надушилась цими трьома і буду як ото дарувати людям дивні відчуття, мої любі. Сьогодні без мистецтва. Єдине мистецтво, що сьогодні було, це моє чудове гарне обличчя, ваші надзвичайні душі в моєї реальності. Дякую за те, що були зі мною сьогодні. Будь ласка, приєднуйтесь в коментарях до ваших таких цікавих знахідок для спортзалу. І давайте будемо спілкуватися. Підтримуйте український Ютуб, підтримуйте один одного. Дякую за те, що були зі мною. Хлопці, мої кохані хлопці, як я сумую за українським тестостероном, але нормальним, розумним тестостероном, бо без цієї всієї мізогіністичної і женоненависницької фігні. Оця історія ураження головного мозку. Все. Дякую за те, що були зі мною. Будьте собою, будьте щасливі, підтримуйте ваших волонтерів, донатьте, не забувайте, війна триває, і ми на цьому волонтерському фронті повинні робити своє. Смерть ворогам, слава Україні, героям і героїням слава. Обожнюю вас. Ну і до побачення. Дякую. Адіос.